Нам довели ліміти до міських теплокомуненерго на 10%. Ми повинні спожити газу менше, ніж за минулий опалювальний сезон. Скажу, що для нас це невелика проблема для міста Житомира. Ми готувалися до цього. І якщо взяти 15-й рік, сезон опалювального 15-го року, Житомирське теплокомуненерго споживало тоді 93 мільйони кубів газу за опалювальний сезон. Вже в минулому році, за останній опалювальний сезон, хоча він був трошки довший, ми спалили 57 мільйонів кубів газу. А на цей опалювальний сезон ми плануємо ще скоротити приблизно на 10 мільйонів кубів газу. І це не за рахунок пониження температури в квартирах. Ми будемо давати нормальну температуру згідно всіх норм. А за рахунок того, що в нас в цьому опалювальному сезоні додатково буде запущена ще одна котельня. Ми розраховуємо в листопаді запустити на деревині на 6 МВт, в січні 6-6 МВт, це 12 МВт. Три станції, фактично трошки менших котельні, це приблизно сумарно 4-4,5 МВт. І це дасть нам можливість зекономити більше там приблизно 10 мільйонів кубів газу за опалювальний сезон. І зекономити в тому числі і бюджетні кошти на опалення садочків і шкіл.